Привіт, малятко! Сьогодні тест на знання композиції. Як ви вмієте керувати поглядом вашого глядача на конкретному прикладі? Для початку роздивіться, будь ласка, фотографію. Скоріше за все, ваш погляд локалізується зліва згори, і відрубані пальці моделі дуже сильно привертають на себе увагу. Зараз поузніть і подумайте, як би ви виправили цю ситуацію. Збалансувати цю композицію дозволять 3 нехитрих кроки в фотошопі. Настільки нехитрих, що будь-кого, хто не знайомий з цією програмою, можна навчити цим крокам буквально за пару годин. Ну а для того, щоб навчити моїх студентів тому, як формується шлях погляду глядача по їх композиції, і, що найважливіше, як керувати цим поглядом глядача, мені вже потрібно декілька місяців. Отже, якщо ми говоримо про композицію з точки зору комфорту глядача, з точки зору передбачуваності його дій і його емоційного сприйняття зображення, композиція не відрізняється для художників, дизайнерів, фотографів, татуювальників, стилістів, дизайнерів одягу і будь-кого, то формує свою думку через візуальну комунікацію.